А вже ж 9 березня Великого Кобзаря традиційно згадують і в школах, і в дошкільних закладах, і в мистецьких колах. Тарас Шевченко був не тільки літератором, вагома і цікава його живописна спадщина. На честь пам'ятної дати в Музеї українського живопису відкрилася виставка екслібрісів на шевченківську тематику. Екслібріс – це знак, спеціальна печатка, яка засвідчує власника книги. Екслібріс дослівно перекладається як «із книг». Колекція, представлена в музеї, належить нашому земляку, художнику Василю Хворосту. Експозицію складають не тільки його доробки, а й роботи інших відомих художників України. Здесь представлены работы многих известных украинских художников, ну а также наших известных мастеров Днепропетровщины. Это и народный художник Украины Клименко, это и Сергей Боровский. Поэтому вот каждый желающий может увидеть, как тема Тараса Шевченко отражена именно в таком очень интересном виде искусства, как экслибрис, да? То есть искусство украшения книг.